виконання заходів напрямків цієї програми передбачено 54,5 мільйонів гривень, з обласного бюджету 40 мільйонів гривень. У разі прийняття програми будуть оновлені харчоблоки у наших закладах освіти і буде забезпечено підвищення рівня безпеки та якості харчування. Унеможливлюються випадки харчових отруєнь дітей і вихованців, значить, підвищиться кількість дітей, які харчуються в закладах освіти.